Поки президент руху Григорій Козловський та коуч Леонід Кучук тепло спілкувалися, керівництво та наставник Прикарпаття фотографувалися біля брендованої стійки з м'ячем. Схоже, симпатичний стадіон з Київ їм припав до душі. В той час вболівальники львів'ян активно штурмували фаншоп жовто-чорних. Прикарпатське дербі розпочалось із пророчого гасла. Треба бій! Буде бій! Треба перемогу! Буде перемога! З перших хвилин рухівці, заряджені на бій, понеслися на ворота гостей. Така навала збила з пантелику івано-франківців. Гра в Прикарпаття не клеїлася, а старання рухівців втілилися в гол на 23-й хвилині. Після призначеного пенальті за гру рукою 11-метровий удар реалізував Даниїл Кондраков. 1-0. Була установка пресингувати, змусити суперника якомога далі від наших воріт робити довгі передачі. Ми пресингували. І такий план на гру згодом спрацював знову. Юрій Копина віддав розкішну передачу на Володимира Заставного. Фланговий оборонець руху впевнено реалізував свій шанс. 2-0 і особливе святкування голу на честь народження дочки кіпера жовто-чорних Олександра Ільющенкова. А під завісу першого тайму другий гірчичник у грі отримав кращий бомбардир гостей. Роман Барчук і залишив свою команду в меншості. У тренерського штабу Прикарпаття горіли нерви і випалена цигарка. Цьому яскраве свідчення. Я говорю, що ми 5-0 можемо програти, розумієте? З таким відношенням, як перший тайм, вийшло, що у нас була з ними домовленість, була установка на ігру, ми вивчили команду рух, ми переглянули дві ігри, і ми знали, як буде рух грати. Ну, футболісти вирішили не виконувати в першому таймі установку тренера. Якщо більшість вболівальників вже не сподівалися побачити бій від гостей, то Прикарпаття думало по-іншому. Після дитячої помилки Сіднея у власному карному майданчику Василь Тюцюра скоротив відрив 2-1. Коли 2-0 рахунок, то наоборот треба дуже концентровано грати, виходити. Просто так вийшло, маємо такий досвід, будемо тепер з цього виходити і більше такого не повторювати. Пропущений гол не знітив рухівців. Підопічні Леоніда Кучука намагалися забити третій м'яч, аби заспокоїти гру. Все ж десь бракувало влучності, а подекуди надійно діяв голкіпер Прикарпаття Остап Вульчин. Гості ж очікували на свій шанс. Отримали його івано-франківці вже у компенсований арбітром час. Ігор Худоб'як на прізвисько Халк змусив понервувати кожного вболівальника руху. На щастя, блискуче зіграв Роман Мисак. Те, що суперник перебудувався в три центральних, жодного значення не має. Ми також перебудувалися в три центральних, втім просіли. Помилка одного гравця може перевернути все на світі. Дякую Роману Мисаку, що він на останній секунді допоміг нам перемогти. Після четвертого туру рух посідає четверту сходинку у турнірній таблиці із 8 балами. Від першого місця жовто-чорний відділяє лише 2 залікових пункти.